я хочу сказати, що для мене особливо, для як для президента, просто як для людини і для України в цілому, велика честь бути тут і вшанувати пам'ять жертв Голокосту. І дійсно, це велика трагедія для усього світу і для України. Тому що ми знаємо, що у Освенцимі 550 євреїв, вони були українцями, вони були євреями з України. І до речі, першими визволяли саме Освенцим Український фронт. Тобто ми все це знаємо. Знаєте, якщо вже говорити про статистику, читаєш завжди про такі речі, хоч і трагічні, але хочеш знати історію глибше. Фактично упродовж Другої світової війни кожний четвертий єврей серед загиблих був з України. Тобто для нас, для українців, це така тяжка втрата, велика історична трагедія. Коли ми прилетіли, у нас, до речі, повинні були бути, коли ми планували зустрічі в Давосі, а потім було запрошено в Єрусалим. Тобто ми відмінили декілька зустрічей в Давосі, але прилетіли о 4-5 ранку, були тут, в Єрусалимі, і дійсно нам сказав таку інформацію, що декілька міністрів з уряду Ізраїлю, вони віддали свої квітки людям, які живі. Слава Богу, вони живі, але вони пережили це нещастя, пережили Голокост, і вони в Ізраїлі, і багато з них українського походження. Тобто я одразу сказав, якщо ми можемо віддати, давайте віддамо всі наші квітки. І навіть зараз мені сказали, що ще один міністр уряду Ізраїлю, міністр, він теж підтримав нашу ініціативу і теж віддав свій квіток. Мені здається, там найголовніше, що ми вшановуємо пам'ять. Найголовніше, що ми знаходимося тут, що ми можемо сказати теплі слова, підтримати. Але головні слова, які будуть будь-які лідери сьогодні виступаючи, і прем'єр-міністри, і лідери запрошені говорити слова, вони все одно говорять це для цих людей. Для всього світу, щоб таке не повторювалося, адже головне, мені здається, що ці слова, вони для тих, хто зараз живі, тому що вони є носіями цієї пам'яті. Тобто для них, мені здається, це для нас дуже важливо, але для них це життєво важливо. Дійсно, були думки зустрітися з президентом Російської Федерації з приводу того, що зараз наші команди обговорюють інший етап обміну. Тобто я на ці теми хотів би дискутувати, щоб приблизити чи пришвидшити цей обмін. Але я думаю, що ми знайдемо можливість обговорити це по телефону чи при будь-якої нагоді, при іншій зустрічі. Два списка. І список ми погодили у Мінську, що зараз будемо встановлювати ще, доповнювати список встановлених осіб. Будемо готувати цей трек обміну з тимчасово окупованими територіями. І окремий трек ми вже почали розмову з Російською Федерацією щодо обміну наших українців всіх, включаючи там, кримських татар, українців, різних, які знаходяться на території Росії. У мене було декілька важливих зустрічей. Ви знаєте, це дійсно, я не перший раз запрошую інвесторів, і ми готуємо для них програми, і це не просто слова. Зараз у мене було декілька зустрічей, декілька компаній, якщо можна почекати десь 2-3 тижні. Ми вже говоримо про дійсно дуже серйозні інвестиції. Всі вони зараз більше 100-200-300 мільйонів доларів, але хочеться, щоб вони війшли на відкритий ринок, коли буде приватизація, відкриті конкурси, ніякої не буде переваги і українських інвесторів, і західних інвесторів, це всіх стосується. То, будь ласка, Україна повинна бути відкритою для всіх. Ну, але ще раз хочу сказати, що було декілька зустрічей прям вже детальних. І ми чекаємо за тиждень ми чекаємо дві великі делегації. До нас зовсім по-іншому ставляться.
нам вірять. Я не хочу казати поки що, але це все час. Тобто треба відкривати Україну, відбрасувати, відкидувати всі ці слова корупційна, там застаріла, з різними старими там бізнес-групами чи політичними впливами. Ми її відкриваємо, ми її показуємо. Багато з цих компаній, американських, індійських компаній, різних канадських компаній, з компаніями були зустрічі, багато з них навіть не були в Україні. Тобто, я вам скажу ще моє враження від Давосу. Дуже непоганий у нас був там український дім, але мені здається, що треба це розширювати, тому що треба, знаєте, як треба виділятися, якщо ти хочеш, щоб саме до тебе заходили, то треба розмовляти постійно з інвесторами, чіпати їх, хватати за руки в прямому сенсі цього слова і приводити на наш ринок. Тому що Україну всі люблять, як тільки вони там були. Дійсно, зрозуміти дух нашої країни. Вони кажуть, що таке країна? Що таке Україна? Я їм кажу, ви повинні просто приїхати і ви, можна сказати так, припинити говорити, що таке, хто така Україна. Тобто вона дуже жива. Для цього треба це зрозуміти, для цього треба бути нас вдома.